Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. І у нас сьогодні буде дуже цікавий випуск. Зараз я їду в те місце, де вирощують малину. І причому малина там вирощується, вони займають перше місце в Європі по вирощуванню, по цим посадкам малини. Так що зараз ми подивимося, як це все відбувається, як, не знаю, як її садять, в якому вона там зараз вигляді, хто там працює. З кимось поспілкуємося, так що буде дуже-дуже цікаво. Залишайтеся зі мною. І поїхали! І так, зараз, друзі, я вже під'їжджаю до цього Лехсада, малинового рая. Він знаходиться за містом, десь приблизно 3 кілометри. І тут дуже-дуже багато теплиць. Та що говорити? Давайте зараз подивимося самі. І ми зараз їдемо на плантацію, на висадку тієї малини, яка вже буде родити через декілька місяців. Як мені сказали, у серпні вже буде збір, так що буде дуже цікаво. І мені ще й пообіцяли, що научать мене правильно садити цю малину. Так, друзі, ми приїхали на ще одну таку ділянку, де дуже багато теплиць. Насправді, Лехсад, він розміщений не в одному місті, а в декількох селах довкола Лигниці. І площа теплиць дійсно така дуже велика. Зараз я знаходжуся в такій теплиці, дуже цікаво. Тут уже посаджена малина, вже в горщики, вже вона підв'язана, вже підведений полив. І остається тільки чекати на врожай, який, не знаю, буде десь в середині літа, я так думаю. І так, подивіться, ось такі горщики. Малина росте в таких горщиках. Що цікаво, вони не такі здорові, бачите, не такі здорові. І тут ось я бачу по два куща. І підведений полив, такі трубочки, де подається вода, добрива, всі необхідні мікроелементи і поживні речовини. Але це я вам показував і раніше. Сьогодні є можливість подивитися, як садять цю малину і навіть спробувати свої сили. А ще головне познайомитися з колективом. Пішли. Дівчата, доброго дня. Доброго. Скажіть дуже цікаво, звідки ви, як вас звати? Сам. А звідки ви? З Черкаської області. Черкаська область. Давно тут працюєте? Ні, місяць. Місяць тільки? Ну як вам? Теж вже швидко, я ось пробував, мені сказали швидше, дуже поволі. Як уже вам не кажуть швидше? Все добре, так? Добре. Добрий день. Доброго. А вас як звати? Таня. Таня, ви звідки? Київська область. Київська область, так? Біла Церква. Біла Церква? О, це центральна Україна. Так. Давно тут уже? Три місяці, так? І як плануєте, залишатися до кінця сезону? Чи? Так. Так, о, супер. Супер. Добрий день. День добрий. А вас як звати? Я з Запоріжжя. Запоріжжя? Так, то я в тому році працювала на малині, то зараз, поки нема малини, працюю почасово, а потім знову піду на малину. На малину, так? І скільки ви собираєте малини, за день? Від швидкості. То я працюю, скільки заробиш. О, ладно, найцікавіше питання. Тут можна заробити, як захочеш? По зрівнянню з Україною, то так. Зараз нема праці і на. То треба працювати. Ну, я бачу, взагалі тут прям кидаєте ту малину дуже швидко. Онуків кормити. Все потрібно. Добре, дякую вам. Доброго дня вам. Доброго. А вас як звати? Віра. Віра. А ви давно тут працюєте? Так. Скільки вже? З февраль місяці, в прошлому році. О, з лютого. А зимою теж працює тут? Так. І що ви робите взимку? Запотин теж. А з якого міста ви? Одеса. О, Одеса, мама. Як вам після моря така зміна клімату?
супер! Дякую. Так, друзі, я теж хочу в цьому прийняти маленьку участь, допомогти дівчатам, тому що вони дійсно трудівниці, це я знаю, сам багато з ким спілкувався. Так що зараз спробуємо. Мені сказали, що горщик дуже легенький, важить десь 2 кілограми. Ну я спробую. Так, друзі, ну не 2 кілограма, десь 4. Але ж я взяв 2 горщика, так що математика. Ось так воно все і відбувається. Так. Як все треба туди поплотніше пакувати, не мішати нікому. Люди вже мають певний досвід, а я ще ні. А, все, не встиг. Чекаємо наступного тракторця. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Світлана. Світлана, я Сергій, дуже приємно. Я ось тільки що вже дивився, як загружають. Але перед цим я бачив, як ця малина росте вже. Так, люди багато в магазинах пробують і коштують, але не знають, як воно все це відбувається. Покажіть мені, навчіть мене, як воно, як садити малину, взагалі, як вона виглядає. Я нічого не знаю, але я дуже, дуже це мені цікаво. Малина виглядає так. Ага. По два, одразу по два кущі. Так. Берем гвинічку, пристаньте біля мене. Берем трошки кокосу на низ. Ага, це кокос. Так. Кокосові такі. Ставимо бент, нас називається. Ага. Берем, тримаємо одною рукою, обсипаємо бенда довкола, пригнітаємо корінь знизу, але не дуже сильно, так, щоб він стояв. І ще раз так само по крузі. Все. Тепер ми його засипаємо, о, щоб у нас була така дорнічка рівна. Все. І все. Хочете попробувати? Так, так, звісно. Давайте. Так, я на ваше... Ой, воно не випадає, так? Ні, воно не повинно випадати. Ага, не повинно. Так. Сипте кокос. Так, сиплю кокос. Шкода, що у вас мікроковичок менше. Так. Ставте там, так? Звісно. Так, тримайте одною рукою, висипайте. Добрий день. Добрий. Як звати вас? Галина. А звідки ви? З Одеської області. Ой. Місяць як працюю. Як вам взагалі за місяць? Подобається. І не працювали ні на висадці малини? Перший раз? Перший раз. Це цікаво. А скажіть? Колектив хороший, колектив гарний, українці. Так? Допомагають один одному. Угу. Якщо щось не виходить, научать. І весело, і дружно, і подобається. Що рідна мова, чуєш, хоч душа болить за Україну. А тут якось аж легше, тому що наші всі. Лексат, як маленька Україна, да, говорить, да, тут. Да. Мені подобається. Скільки ви вже можете висаджувати? Не рахували, ні, таких ось? Не рахувала, але стараюсь. Що не виходить, підказували. А працюю і вроді виходить. Я не вважала. Да. Я думаю, як ви будете йти по тій плантації, де малина висаджена вашими руками, вже буде, знаєте, плодоносити, то це вже буде така винагорода. Теж так надіюсь на це. Добре, ну гарної вам праці, до побачення. Дякую, всього доброго, найкращого вам. Дякую. Добрий день, дівчата. Я бачу, у вас тут музика, дискотека, так? Весело. Можна, не забороняють ні музику включати? Ні. Все нормально, так? Звідки ви, скажіть? Полтавщини. Полтавщини. Давно працюєте тут? Другий рік. І скільки, таке питання, я ось пробував садити малинку, скільки оце за день можна посадити отаких горщиків? Багато. Багато? Так, ніхто не лічив, так? Ніхто не лічив. О, добрий день. Та не хвилюйтесь, я ж вас знаю.
А ось мій вчитель. Давайте знайомитися. Світлана, так? Так. Звідки ви, скажіть? З Тернополя. З Тернополя? А, так. Ну, я вже розумію, що ви мені яку відповідь дасте, що працюєте ви тут явно не перший день, як я, так? Ні, не перший. Звідки? Скільки ви вже працюєте? Другий рік. Другий рік, так? І які ви роботи? Оце посадка, так? Що ще ви робите? Вирізання пендю. Ага. Витинання, сапаємо. Ми все робимо, шнурки тягнемо. Тобто все робите. І взимку, і влітку цілий рік, так? Так. І взимку, і влітку. Зрозуміло. Як плануєте працювати до кінця сезону? Чи тут нема ж? Для вас нема кінця сезону, я так вже зрозуміло. Тут постійно є праця. Постійно, так? А додому їздите? Ще не було. Ні? Приїхати. О, ну гарної дороги, як запланує. Так, друзі, ми переїхали в друге місце. Я, ну скажу вам по правді, я не очікував, що зараз уже є насправді малина спіла. Сьогодні у нас 30 травня, і тут уже почався збір. Вже є малина. Як ви думаєте? Ну, для мене це дуже неочікувано. Так, щось подивіться, вже в рост мене такі дерева, я би сказав, малини ростуть. Тут гудуть бджілки. Відчувається, ну знаєте, отакий весняний справжній настрій. Якщо ну, от хтось питає, чи жарко тут чи ні, то ось зараз для мене не жарко. Тобто таке повітря вологе, відкриті боки, і відчувається, що такий малесенький, теплесенький вітерець іде. Але давайте повернемося до малини. Дівчата, добрий день! Добрий день! Вам, я бачу, і вам добрий день! Випала така нагода. Знаю, так? Да? Ага, чого ж ні? О, супер. То дуже приємно. Вам випала така нагода вже збирати в травні малину, так? Да, да, ми 10 чоловік приїхали з самих перших. І як вам? Скільки ви вже тут збираєте? Все супер. Скільки? Давно збираєте? Ні, не давно, це тільки почали, да. Тільки почали, так? Так, так, так. Ну, так. Як вам? Ой, дуже хороше впечатлення, настроєння і взагалі. Отаке, так? Отаке. Ну, супер, як вас звати? Ну, Света. Света, так? Да. А вас? Іра. Іра, звідки ви? З Полтавської області. А ви? Ровенська. Ровенська область, так. Так? А отам жіночка на тіст. Я з Житомира. Ви з Житомира, да. Так. А ну вигляньте, де ви там є. Я. Ага. А ви звідки? З Вінниці. З Вінниці, супер. Так, да, напала така нагода нам. Ми тут балдеємо. Як вам тут? Не жарко оце зараз? Нічого нам не жарко. Ми малину побачимо в нормальному самочувстві. Ну я ж теж оце, да. Навпаки, якраз, даже, ну, от футболочки. Таке можна було щось ще й одягнути. Не то, що жарко. Багато людей каже, що тут така жара неможлива. Там, ну... Нічого тут не жарко. Ладно, жарко, то... жарко таки чуть-чуть днем, і то незаметно. Головне, щоб в кишені потім шелестило, так? А то точно. Добре. Потім не жарко буде. То найголовніше. Да. А ну покажіть, що ви тут вже назбирали. Це ви одразу по кольорам, так? Так. Да, сортуєте, да, де темніша, да, де така. І треба так складати, щоб не розпалась вона, да. Так? Ну да. А ви перший сезон чи вже були тут? Я сьомий. Сьомий сезон? Сьомий сезон. Ну це ви ветеран. Де ваші погони, скажіть? Сьомий сезон, так. Да. Оце, так. У вас після сонечка будуть погони, так? Як... Там буде все чорне, там сходить. Загар цей проходить без. Добре. Тоді скажіть по секрету. Так. Бжоли не кусають? Ну, буває. Буває, так? Да, але ж то ліки, так? Так. Не ліки, то не ліки. Ні, ну, нормально. Головне це приймати, так, як ліки, і тоді не шкодитиме. Добре, ну, дякую вам. Ну, на кожній роботі є свої нюанси. Ну, я бачу, ви веселі, загорівші. Головне, що сезон почався вперед. О, супер. Все, дякую вам, до побачення. До побачення. І так, друзі, мені досить випала така можливість скуштувати малину, найпершу малину, так що коштуємо, зараз вам поділюся, яка вона на смак. О, це щось неймовірне. Дуже м'якесенька, солоденька, з кислиночкою. Що я скажу? Багато людей думає, що от рання малина, вона чимось оброблена, там вирощена якось в таких якихось умовах, то я вам скажу, що все однаково, що та малина, яка технологія одна й та сама, що вирощувалася восени, що я бачив, що зараз тут ті самі теплиці, можливо, другий якийсь сорт, але
От зараз я скуштував і взагалі не скажу, що це якась малина не така, до якої ми звикли. Друзі, я дуже надіюся, що вам було цікаво подивитися цей фільмик. Це все взяте з життя, тут працюють люди, заробляють. Я сьогодні тут гість, і я дуже дякую за те, що мене запросили. Я дійсно узнав для себе багато чого нового. Якщо вам була цікава ця серія, цей випуск, пишіть коментарі, задавайте запитання. І до зустрічі на нашому каналі в наших нових випусках. Па!